Контррозвідка Служби безпеки викрила на Черкащині агента Головного управління Генерального штабу ЗС РФ, більш відомого як ГРУ. Він збирав розвіддані про місця базування і переміщення українських військових та систем протиповітряної оборони на території України. Контррозвідники Служби безпеки України встановили, що ворожим агентом виявився мешканець тимчасово окупованої частини Херсонщини, який на початку повномасштабного вторгнення підтримав дії загарбників та запропонував їм допомогу у веденні війни проти України. Згодом через месенджер на нього вийшов кадровий співробітник воєнної розвідки РФ, який залучив його до негласної співпраці. За вказівкою представника ГРУ агент прибув на Черкащину для проведення розвідувально-підривної діяльності. На території регіону зрадник збирав інформацію про місця розташування сил оборони та об'єктів критичної інфраструктури. Особливо його цікавили локації систем ППО, українських військових шпиталів, а також заводів, мостів і дамб. Отримані відомості російський агент передавав окупантам у вигляді електронних геолокацій з підтверджуючими фото. Розвіддані потрібні були загарбникам для коригування повторних повітряних ударів по території регіону. У ході спецоперації співробітники СБУ затримали його під час виконання чергового завдання, поставленого розвідкою РФ. Зловмисник фотографував один із об'єктів критичної інфраструктури регіону. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Судом йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі. Спецоперацію проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.